Час новин на Поділля Центр. У студії Надія Драганчук. Вітаю. На Хмельниччині на 9% перевищено епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. Зараз в області хворіють 9,5 тисяч людей, це здебільшого школярі. Нагадаю, що в 3 містах і 2 районах Хмельниччини школи закрили на карантин. Військового Олександра Казмірова зі Старосинявського району, який служить у зоні АТО, з важкими пораненнями доправили до Харківського госпіталю. Про це нам повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. 21-річний боєць постраждав від вибуху міни. У нього пошкоджена голова. Зараз Олександр Казміров у вкрай важкому стані перебуває в реанімації. У Харківському госпіталі зараз знаходиться наш земляк Казміров Олександр в відділенні інтенсивної терапії, вкрай важкому стані. Це учасник бойових дій. Він отримав мінно-вибухове поранення, служив і служить на даний час в 24-й окремо механізованій бригаді. Сам уродженець Старосинявського району, зараз з ним знаходяться поруч його родичі. Вчора ми змогли їх відправити, допомогти доїхати. Залишається нам лише молитва і молитись за його життя. У Старокостянтинові судитимуть водія, який у новорічну ніч наїхав на 14-річного підлітка та втік з місця ДТП. Про це повідомив перший заступник керівника місцевої прокуратури Мирослав Попадюк. Досудове розслідування за фактом порушення правил дорожнього руху зі смертельними наслідками завершене. Водію автобуса «Фіат» оголошено про підозру. Обвинувальний акт направлено для розгляду до суду. Нагадаю, ДТП сталося в ніч проти 1 січня в селі Ладиги Старокостянтинівського району. Там на узбіччі дороги місцевий житель вранці і знайшов тіло підлітка. Кермувальника затримали того ж дня. Через невідшкодування державою різниці в тарифах жителі Славути можуть залишитися без водопостачання. Про це повідомив директор Славутського водоканалу Дементій Зборовський. І це може статися у кінці лютого. Наразі наша знімальна група працює у Славуті. Наразі борг Славутського комунального водопостачального підприємства перед ПАТ «Хмельницьку обленерго» складає майже 2 мільйони гривень. За словами директора Славутського водоканалу Дементія Зборовського, борги утворилися, зокрема, через те, що держава не відшкодувала підприємству різницю між встановленими тарифами та повною фактичною собівартістю послуг сумою більше 5 мільйонів гривень. Не відшкодовані також і пільги та субсидії у сумі більше як 2 мільйони гривень. За словами пана Зборовського, у разі, якщо комунальне водопостачальне підприємство не розрахується з боргами, вже до кінця лютого славутські споживачі можуть лишитися без води. Подробиці щодо ситуації у місті Славута дивіться у наших вечірніх випусках. Перший альманах обласної організації Національної спілки письменників України «Південний Буг» презентують сьогодні у Центральній бібліотеці міста Хмельницького. До видання увійшли прозові та поетичні твори 33 авторів. Як розповіла директор книгозбірні Тамара Козицька, кожен твір – це задокументована хроніка подій, що 4 роки тому відбулися у Києві та в нашому обласному центрі. Розпочинається книжка «Мартирологом загиблим міста Хмельницького та Київському майдані», а також «У війні на сході країни». Розпочнеться презентація о 15-й годині. Адреса бібліотеки – вулиця Подільська, 78. На вечір українського романсу запрошують до Хмельницького. Це спільний проєкт Центральної міської бібліотеки та вихованців дитячої школи мистецтв «Райдуга». Захід відбудеться сьогодні о 17-й годині. Усіх охочих чекають у Центральній бібліотеці Хмельницького. Вхід вільний. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. І саме цьому дню присвячений вечір українського романсу «Сьогодні муза в серці править бал». Там прозвучать твори від народних до сучасних поетів. Там будуть і твори і Тараса Шевченка, і Ліни Костенко, і Олександра Олеся. Другий фестиваль патріотичної пісні «Ми, українці» відбудеться у Хмельницькому. Захід присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні. Серед учасників фестивалю – українські письменники «Брати Капранови», київський гурт «Рутенія», капелан Лора Когут, організатор фесту патріотичної пісні «Хмельницький» Барт Ігор Білий.
Цьогоріч ми поставили в план заходів уже цей фестиваль. Я думаю, це стане традиційним фестивалем, який присвячений саме героям Небесної Сотні. Ідейний такий початок був покладений саме Ігорем Білим, тому і він запрошує своїх друзів, гостей. Найперше, кого я хотів виділити, це гурт «Рутеня». Заслужений артист України Анатолій Говорадло, народний артист України наш хмельничанин Володимир Смотритель, Неля Франчук, Лора Когут, військовий капелан, Василь Лютий, відомий бард також, і саме простий, мабуть, дует, який я знаю, це письменники, громадські діячі, брати Капранова. Відбудеться захід 23 лютого о 18:30 в обласній філармонії. Вхід вільний. У чемпіонаті області з міні-футболу серед чоловічих команд визначилися фіналісти. Це 6 команд по 3 в північній і південній зонах. Шепетівки, Нетішина, Славути, а також команди міста Кам'янець-Подільський, Дунаївці та Кам'янець-Подільського району. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнецов каже, без несподіванок у груповому етапі змагань не минулося. В північній зоні ці 3 команди виглядали сильніше за інших, і закономірно вийшли в фінальну частину, а в південній зоні запекла боротьба точилась до фінального туру, до фінальних ігор. В останню секунду, останню третю сходинку посіла команда Атланта Кам'янець-Подільського району, яка і вийшла в фінальну частину. Фінальні зустрічі чемпіонату області стартують наступної неділі в Нетішині. Сьогодні в 11-й годині у Хмельницькому розпочався відкритий чемпіонат обласного центру фізичного виховання учнівської молоді з легкої атлетики. Цього разу змагання проводять для юнаків та дівчат 2005 року народження та молодших від цієї вікової групи. У програмі біг на короткі та середні дистанції, стрибки в довжину та висоту. Головний суддя змагань Микола Балицький каже, сьогодні на чемпіонат прибули атлети з Дунаєвець, Деражні, Нетішина, міста Кам'янець-Подільський та району. Змагальний такий режим емоціональний сприяє покращенню результатів і більш вираження дітей. Це була остання інформація. Ще більше новин читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось вже о 17:00.